Як англійською буде молоко? Milk? А доїти? Не знаю. To milk. А як буде плаття? Dress. А одягати? To dress? Угу. Зрозуміла суть. Так. А фарба? Paint. Фарбувати? To paint. Угу. Вода? Water. А поливати? To water. Мгм. Кухар? Cook. Готувати? To cook. Так, добре. Риба? Fish. Ловити рибу? To fish. Щітка? Brush. Чистити? To brush. Прогулянка? Walk. Гуляти? To walk. Ось бачиш, ти вивчила 10 нових слів за хвилину. Клас.